Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Наш проект створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувались у змінах до законів, нововведеннях та реформах. І наша сьогоднішня передача – про субсидії, точніше про зміни до закону в їх нарахуванні. Оновлена програма призначення житлових субсидій. Покращення чи закручування гайок? У травні набули чинності зміни до програми житлових субсидій. Відтепер доходи рахують по-новому, а затятим боржникам призупинятимуть державну допомогу. Мешканцям, котрі мають індивідуальне опалення, повертатимуть кошти за заощаджені 100 кубометрів газу чи 150 кВт-годин електроенергії. Проте це не поширюватиметься на сім'ї, які користуються централізованим теплопостачанням. Якщо ж раніше з рахунків споживачів списували лише залишки по газу та кіловатах, то відтепер повертатимуть до державного бюджету і невикористані суми з опалення, гарячої та холодної води. І це лише частина нововведень. Люди не в захваті від таких змін. Скаржаться, що держава спочатку присадила їх на субсидії, а зараз поступово закручує гайки. Чимало обурених і нюансами з монетизації залишків по електроенергії та газу. Особливо багато невдоволених серед тих, хто детально ознайомився з подробицями оновленої програми з призначення субсидій. Мешканець Красилова Микола Завірюха на своїй сторінці у Фейсбуці скаржиться: «Минулого року зекономлені за опалювальний період 100 кубів газу залишалися на моєму рахунку. До кінця літа їх повністю використовував і не мав жодної мороки. Тепер же за ті ж 100 заощаджених кубів повернуть гроші. Щоб їх отримати, доведеться написати заяву до управління праці та соціального захисту, постояти в черзі банківської установи або відділення Укрпошти. 688 гривень відразу ж занесу до газконтори, щоб розплатитися за використаний влітку газ. Як мінімум, доведеться витратити 2 дні і купу нервів. А потім буду слухати, як урядовці хвалитимуться за черговий етап успішної реформи». В управлінні праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради переконують, нова постанова зовсім не закручує людям гайки. В ній чимало позитивних моментів. Цією постановою продовжено порядок призначення житлових субсидій в автоматизованому режимі, тобто без звернень громадян з травня 2017 року. Таким чином, наші одержувачі їх, до речі, у місті Хмельницькому 46,5 тисяч, зможуть отримати такі перерахунки на наступний період без звернень. Це перше. Друге. У нас були напрацювання, і комісія розглядала питання про призначення житлової субсидії як виняток для непрацездатних громадян, які проживають у дні, щодо призначення субсидії на більшу площу. Урядом внесена зміна, і зараз без розгляду на комісії така категорія одержувачів зможе отримувати субсидію на збільшену соціальну норму 75 квадратних метрів. Це теж є перевагою. Також у нас виникла велика дискусія щодо технології закриття опалювального періоду і призначення житлових субсидій. Ми завжди очікували рішення щодо його початку та закінчення, особливо це стосувалося сектору, де є індивідуальне опалення. Цією постановою цей період уточнено, і в подальшому субсидії будуть призначатися на опалювальний період з 15 жовтня по 15 квітня наступного року. Також цією постановою передбачено, що якщо особа має надміру нараховані кошти, то ми маємо право такі ці кошти, тобто скерувати зняття з особових рахунків одержувачів. Не можу сказати, що загалом це перевага, проте процедура ця спрощена і дасть можливість реєструвати, хоч вона і збільшить борг в комунальних організаціях, але вона дасть можливість його реструктуризувати і таким чином вирішити питання подальшого отримання житлової субсидії. Проте чиновники зізнаються, що деякі пункти нової постанови навряд чи сподобаються отримувачам житлових субсидій. Не можна казати про негатив, тому що немає наміру в уряді приймати якісь негативні рішення.
Проте, звичайно, завжди бувають рішення, які не зовсім можуть влаштувати якусь певну категорію одержувачів житлових субсидій. Я можу сказати тільки, що, наприклад, посилена відповідальність щодо кредиторської заборгованості перед організаціями, надавачами послуг. Тобто законодавець передбачив, що якщо є наявна заборгованість на протязі 2 місяців до місяця призначення житлової субсидії, такій сім'ї не проводиться автоматичний розрахунок або субсидія за звернення не призначається до погашення такого боргу. Якщо пройшло іще 2 місяці і такий борг не погашено, то така сім'я втрачає право отримувати субсидію в цьому періоді, і їй потрібно буде заново звернутися за житловою субсидією після повернення такої заборгованості, що, звичайно, для непунктуальних плательщиків за послуги це буде незручно. Доходи відтепер рахуватимуть по-новому. Раніше для призначення субсидій брали заробітки за минулий календарний рік. Нині ж – за останні 4 квартали. Тобто до уваги братиметься вже і мінімалка, яка зросла з 1 січня цього року. У нас задіяні в програмі житлової субсидії на даний час задіяно 265 тисяч сімей. Якщо взяти, що у нас в Хмельницькій області 482 тисячі домогосподарств, то це 55%. Якщо відбувається в суспільстві, в українському суспільстві підвищення пенсій, допомоги, заробітних плат, зрозуміло, збільшується просто-напросто обов'язкова частка платежу за житлово-комунальні послуги. Тут я б не сказав, щоб це таке йде кардинальне якесь закручування, образно сказати, закручування. Тут просто, звичайно, ми ж не будемо постійно, що в нас однакові будуть на такому ж рівні будуть перебувати заробітна плата, пенсія. Так, понятно, вони будуть збільшуватися. І зрозуміло, що дехто буде, враховуючи, що доходи будуть підвищуватися буде добробут сімей, зрозуміло, що буде дехто буде виходити з програми житлових субсидій, дехто когось буде змінюватися обов'язкова частка платежу. Крім того, зменшаться соціальні нормативи споживання газу і теплової енергії. Цією постановою також передбачені зміни в соціальних нормативах. Соціальні нормативи незначно, проте зменшені щодо газопостачання та постачання теплової енергії. Тому можна це теж віднести до, ну, будемо казати, до неочікуваних заходів населення. Компенсацію за невикористані кубометри чи кіловати чиновники називають першим кроком до монетизації субсидій. До 1 червня нам підприємства надавачі послуг, оці, зокрема, це системи обленерго, облгазу, вони нам мають подати списки таких субсидентів, де зазначається там прізвище, ім'я, по батькові, адреси і які суми невикористаних субсидій. Тобто це до, якщо це стосується газу, це до 690 гривень, і якщо це стосується електроенергії, це десь до 173 гривні. До, підкреслюю, це може… А це не більше? Ні. Все, що більше, ні, воно повертається до бюджету для подальшого нарахування субсидій. Оцю суму, тобто, ми до 1 червня вони нам подають, і далі ми, органи соціального захисту населення, проводимо роз'яснювальну роботу серед населення на предмет того, що вони нам повинні подати заяви для виплати їм такої грошової суми через поштові відділення або через установи банку. Наше зараз завдання протягом червня місяця буде дійти до кожної такої людини, до кожної такої сім'ї, повідомити їх про те, щоб вони нам подали такі заяви. Більшість хмельничан, з якими ми поспілкувалися про житлові субсидії, про нові зміни чули небагато. Чи чули ви про зміни в нарахування субсидій з травня місяця? Так, я чула. Ну, я ж не ходила на субсидії, треба забрати ту справочку. Ну, я думаю, що казали по телевізору, що набагато менше буде субсидія. Ну, не знаю, як. Піду сьогодні провірю, як так. Ну, субсидії, звичайно, було дуже добре. Да. Ви знаєте, що я
Не в курсі ще. Ну, чула, звичайно, але будемо чекати, що вони запропонують нам. Сподіваємося, що зроблять краще для нас, а не гірше. Так, да, якщо 2 місяці не будете платити, заберуть субсидію. Чула. Чи чула ви про зміни, які відбулись 1 травня стосовно нарахування субсидій? Так, да, я чула, ось прийшла отримати нову субсидію. Нічого доброго до пересічного громадянина це немає. Будуть давати не всім субсидії. Багато є скорочень, що всім не будуть давати. Хто має більші доходи, чи як там. У мене без змін. Чули, що зміна буде там по об'єму газу? Ні, не чула. Зараз кажуть, як нарахували, я не знаю. В управлінні праці та соціального захисту населення розповідають, що хмельничани поки що мало цікавляться змінами у програмі нарахування житлових субсидій. Найбільше питання цікавить наших громадян – це монетизація. Це в кого є на рахунку переплачені кошти по опаленню. Опалення або електричне, або газове. І тому буде відшкодовуватися 100 кубів газу, а по електроенергії 150 кВт. Невикористані ресурси списуватимуть. Внесена іще одна зміна постановою щодо порядку повернення невикористаних сум субсидії щодо постачання холодної води стоків і гарячого водопостачання. Мешканці нашого міста, одержувачі субсидій, знають, що така звірка проводилася тільки з газопостачання і теплопостачання. Суми економії щодо постачання холодної води та гарячої залишалися на особових рахунках одержувачів житлових субсидій, і вони мали право ці накопичення цими накопичуваннями користуватися в наступному періоді. Зараз запроваджена нова норма, і звірка за аналогією, така, яка проводилася з газопостачання та теплопостачання, буде проводитися по постачанню холодної води та гарячої води за попередній період, і залишки невикористаної субсидії будуть повертатися до бюджету. Норма про те, що економія все-таки зменшує обов'язкову плату, ця норма так і залишилася, тому мова йде щодо повернення надлишків, які в періоді не використані. На готівку, яка платилася населенням, це не впливає. Сподіваюсь, ми доживемо до тих часів, коли не залежатимемо від державної допомоги у вигляді субсидій, а матимемо такі доходи, що можемо без проблем оплатити комуналку сімейного бюджету. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори-ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!